Військовий комісар, учасник бойових дій в Афганістані, кавалер ордена бойового червоного прапора, полковник Чурай Віталій Володимирович. Друзі, бойові побратимі, 25 років пройшло з того дня, як останній радянський солдат покинув пекельну афганську землю. До цих пір ще світова історія неоднозначно трактує події цих років, цієї десятирічної війни. Але це справа істориків, справа теоретики. Ми з вами виконували свій солдатський, свій військовий обов'язок. Ми виконували свій ратний обов'язок добросовісно і чесно. Виконували, не шкодуючи своє життя, свого здоров'я. 56 буковинців залишились на цій війні. За 25 років, які пройшли після завершення афганської війни, більше 200 чоловік померло від ран та захворювань. Вдумайтесь цю цифру. Більше 5 разів померло після війни. Ми з вами, як і вся Буковина, як і вся Україна, будемо завжди пам'ятати наших бойових побратимів, наших хлопців, які не повернулися з тієї війни. Великою мірою ця пам'ять живиться силою нашого бойового братерства, що гуртувалось у полум'ї афганської війни. Адже ті, хто пройшов її, добре знають гірку правду війни, ціну справжньої дружби, плеча товариша. Ваша вірність військовому обов'язку, мужність і героїзм є прикладом для підростаючого покоління. Відданість інтересам батьківщини, військова доблесть та патріотизм є взірцем для нинішнього покоління українських військовослужбовців, які з честю виконують миротворчі завдання. Я впевнений, що як би не було складно, ветерани-афганці, учасники бойових дій на території інших держав продемонструють єдність та одностайність, мудрість і виваженість, які сьогодні так потребують нашому суспільству. Ми, ті, що своїми очами бачили, які жахливі наслідки несе для населення громадське озброєне протистояння, повинні застерегти гарячі голови від використання зброї для наведення порядку, якоби наведення порядку, для вирішення будь-яких проблем в державі. Щиро бажаю всім, кого опалило полум'ям афганської війни, інших збройних конфліктів, крепкого здоров'я, витримки, міра і спокою, щоб кожен день нам приносив мир і спокій, щоб ми частіше збиралися не тільки всередині лютого, не тільки всередині травня, наприкінці грудня, а частіше бачили один одного, допомагали один одному і берегли один одного. Мирного нам усім неба, добра, достатку і впевненості в завтрашньому дні. Дякую.